Брат двоюрідний і рідний – це мої такі стіни дві. І світло місяця до лиця, а не пустота його розмов. Я дуже багато в дитинстві слухала Ріану і Емінема, мабуть. Ріана хвилюється з того приводу, що не чути синтезатор. Але вона просто не знає, що голос насправді теж на сцені зовсім не чути. Я хочу запитати про лейбл «Білів». Чи думали ви виходити звідти? Скажіть мені, грузові хмари. Слухай, є ідея. А може я взагалі буду? Взагалі так. Скажіть мені, грузові хмари. У нас репетиція акустичної програми, завтра у нас виступ, і це, в принципі, перша акустична програма, яку я створюю разом з піаністкою Іриною. Розкажи, як ви з Іриною познайомились? О, це моя улюблена історія. Ріана зробила кавер на мою пісню «Гола» дуже-дуже давно. І він мені дуже сподобався. І Настя це зацінила, написала, що «О, ти класно зіграла мою пісню, так вона ще не звучала». І тоді я ще почула, мабуть, колись разом з нею зіграємо, я так відчула це. І от зараз ми тут. Перехрестя 51 – це такий екватор в моїй творчості. Дуже довго ішла до цього альбому, якось коли вже розпочався процес саме його написання, якось все так і видали. Так, але пісні в ньому – це така збірка історій переважно про минуле, про дитинство, про Україну, про помилки, про хеппі-енди. І не хеппі-енди. Там от багато дуже пісень в цьому альбомі. Це такі, знаєш, сповіді. Чи що? Це сповідь, мабуть, моя. І коли я їх слухаю, я така, так тобі було боляче тоді, да? Ну добре. Або навпаки, або ти така щаслива тоді була. Очі ретро, скажи свій секрет наперед. Де ви бачили, що ту літак перепліталися, як татувало за виноград. У 22-му вийшло багато класних колаборацій. Мені завжди було цікаво спробувати з реперами зробити щось, фітанути, коротше. І вийшло навіть кілька класних фітів з реперами. Біля мого вікна війна, а я ні за що не продам. Жундра виш, зникаєш часом до тебе симптоми, ти мені кажеш смерть або воля. Я дуже багато в дитинстві слухала Ріану і Емінема, мабуть, я не знаю. Особисто я помітила тебе після «Жовтого князя». «Жовтий князь» – це робота на основі книги Василя Барки «Жовтий князь». Дуже важка книга, яка змінює свідомість, якщо, ну, я... До неї треба прийти, від неї треба потім обережно піти, бо вона так, типу, тебе просто занурює в ці події. Задачею було, по-перше, розповісти про, ну, ще раз, да, підняти цю тему. І насправді не просто так, тому що ми з Чексоном вбачаємо зараз багато аналогій з тим, що відбувається зараз. Дуже багато. І важливо про це говорити, творчість, знову ж таки, це метод звертати увагу маси людей. Яке твоє улюблене місто в Україні і за кордоном? Київ, бо тут я відчуваю себе собою. А за кордоном Рейк'явік, тому що там дуже красиво, там дивовижна живописна природа і мало людей. Що прекрасно. Який ти факультет Гаррі Поттера? Гриффіндор. Тут без пояснень, будь ласка, 100% Гриффіндор. Краще пишеться, коли серце розбите, чи коли серце любить? Коли серце розбите.
Я не знаю, як це працює реально, але коли дуже сумно, дуже боляче, писати легше. Митець повинен страждати, виходить? Митець постійно страждає. Я, наприклад, завжди знайду причину постраждати, навіть коли все окей. Коли колаба з дівчиною-артисткою? Ой, ну я би хотіла колабу з Леді Гагою. Або з Hard Kiss. Дайте мені 2 роки. І буде Леді Гага. Дисклеймер. Мені подобаються усі, з ким я фітувала. Джексон чи MBY? Джексон. Окей. Джексон чи Карун? Джексон. Джексон чи Хас? Хас. Хас чи Бурла? Хас. Хас чи Марний? Марний. Все, ми закінчили бліц. Це однозначно. Хто це тут писав? Тут написані акорди. Це в мене так брат пише, молодший є, вчить. На сьогодні ще тижнева зустріч з командою на студії. Ми будемо писати якусь нову пісню, демо, створювати демо. Я готова. Станція світиться в танці, я не одна знову. Її світло місяця до лиця, а не пустота його розмов. Небо завжди свої кольори, в мене завжди є нові пісні. Кльово, прикольно. Треба дописувати її. Можеш трошки розказати, як ви зазвичай, в принципі, працюєте, як ви пишете пісні? Тобто ти завжди там приходиш з демкою, як це відбувається? Іноді, час від часу, я скидаю демку попередньо в Телеграмі, і у мене демки дуже прості. Я записую їх просто на диктофон, граючи під фоно. Якщо Сєві і Дімі подобається, то я приходжу, і ми її записуємо. Так само, як зараз. От. А ще іноді ми пишемо треки, от особливо треки «Схоже, марний». Ми пишемо, можна сказати, разом відносно. Ми збираємось всією командою з музикантами і джемимо. Дуже часто текст пишемо прямо тут, прямо зараз, коли вже чуємо якісь мотиви звуку. У нас з Марним інші зовсім по вайбу треки. І так класно. Тобі подобається бути, ну, різною по звучанню? Так, чи... да, звичайно. Да. Я раніше думала, що це не ок, треба мати якийсь свій стиль, але я постійно рухаюсь, і це теж і треки постійно змінюються, звук. Шукаємо новий звук forever. Експериментуємо дуже багато з командою зараз. Є вже кілька нових демок в новому звуці. Мені було важливо дуже закінчити отой етап. В творчості схожа етап такої легкої, аж надто романтичної музики, надто тендітної музики. Який відбиток на тобі залишила війна? І залишає, мабуть, досі? Величезний. Ну, я не була такою рік тому. Я думаю, як і кожен з нас. Рік тому мені хотілося тікати чомусь. От. Хотілося тікати і постійно змінювати місце, ну, де ти живеш, і подорожувати. А що я зрозуміла точно за рік, що подорожувати – це класно, але коли я повертаюся додому, я просто видихаю. Незважаючи на те, що тут війна, тут літають ракети, типу байдуже, ти просто видихаєш і відчуваєш себе вдома, відчуваєш себе собою. Я стала сильнішою точно. Знаєте, з'явилася ось ця така закалка, що вже зачепити дуже важко. Ну, я дуже вразлива людина, дуже чутлива, і я там... можу плакати через якісь речі такі, типу, там дідусь дуже милий, там собака, ой, я її покормила, і як же ж я її тепер тут залишу. І воно то, типу, нічого і не змінилося, але вже якось речі якісь страшні не так чіпляють. І це дуже прикро, і я бачу це в багатьох людях, що там десь прильот був,
і люди вже так рівно про це говорять. Це захисна реакція, це те, від чого ми будемо довго відходити після закінчення війни, після перемоги. Я, наскільки зрозуміла, в тебе брат, так, служить? Два брати служать. Один мій брат з 14-го в АТО, а інший, здається, з 16-го чи десь в 17-му він був в АТО. Ой, так багато всього було про брата, я не знаю про що саме. Скоро вийде пісня. А як на віку з'їжджать з гори, навпіл з тобою дідової хави, фотки з моря, де ми моряки. Я з ними виросла, брат двоюрідний і рідний, от вони старші мене. Це мої такі стіни дві стіни, з якими я виросла і зараз десь так само. У мене взагалі всі чоловіки в родині військові. Дідусь, папа, всі, навіть дядя. Один брат нещодавно одружився. Його відпустили у відпустку вперше за рік. І він одразу... весілля. Коротше, я тут десь місяць мирилася і знайомилася з думкою про те, що в мене тепер одружений брат. Ряна хвилюється з того приводу, що не чути синтезатор. Але вона просто не знає, що голос насправді теж на сцені зовсім не чути. Все нормально, все добре? Так, да, все чудово. Дякую. Все, ми не пішли по відео. Ми коли щось знімаємо, і виходить там, ну, бажано після того, як дозняли якийсь шматочок, щоб було там 10-20 секунд паузи. Ну, щоб Настя застигла, щоб було де обрізати. Mm-hmm. Настя, тільки закінчується текст, стає і робить отак. І це означає, що щоб ти не хотів, як і 10-20 секунд, їх не буде. Що ти скажеш у свій захист? Що я думаю казати у свій захист? Ну, так це ж, ну, це як, знаєте, чекпоінт. Тобто все, відзняли. Світлофор – це пісня, я її сіла і написала от за один раз. В мене було таке один раз. Був дуже такий важкий емоційний стан. І це так дивовижно просто сісти і написати її. У мене просто там купа паперу було списаного. І я записала демку одразу і скинула одразу Дімі сюди на план. Якось отак на наступний день, ми, здається, її вже записали. І... Але попри це вона дуже довга. І вона така, ну, досить нестандартна, системно. У нашому світлофора загорілось червоне світло. Сирена у мікрофоні, не проїхати без зупинки. Я плачу і всі нейрони розлетілись у місто вітром. У нашому світлофора немає електрики, немає світла. Так радісно, що, в принципі, українська музика, українська сцена, вона так росте. Не хочеться називати це шоу-бізнесом, бо це, знаєте, в мене шоу-бізнес – це вже як естрада, просто речі, яких не існує. Це творчість, це мистецтво, це велика сцена. І мені дуже радісно, що з'являється багато молодих артистів. Зараз так багато в Україні створюють щось нове, що ще в світі ніхто не робив. І проблем я... не бачу. Вибачте, є. Українська музика українською мовою. Це дуже важливо. І дивно, що зараз хочеться ще це сказати, бо ну, без пояснень просто. Це важливо. Я хочу запитати про лейбл Believe, з яким план співпрацює і інші лекбіці і так далі. Чи думали ви виходити звідти? Чи яка у вас позиція? Звичайно, коли буде перша класна альтернатива, коли буде перший дійсно а лейбл, який ніяк не співпрацює з Росією насправді, то звичайно, так. У мене позиція створювати якісну українську музику і поширювати її якомога голосніше, якомога більше, щоб її чули за кордоном і в Україні.
Я бачу прекрасне рішення, якщо артисти об'єднаються і створять свій великий лейбл український на базі Міністерства культури, тобто, щоб це було щось велике, українське. Ось, я не знаю шляхи реалізації, абсолютно. Але мені здається, що це було б класне рішення, бо дуже велика кількість людей, як ти вже сказала, це питання тримають відкритим вже понад рік. Тому створити щось своє, незалежне. Я надихаюся американським інді альтернативою. Це Racing Glaciers. Моя велика любов – це Andrew Bell і The Lumineers. Мені дуже подобається трек «Каднай, відпусти». Тонка «Плач». Ти плачеш, плач, сльозам немає влади, нема, закони перешкод нема. Мені подобається «Бриколець піони», дуже недооцінений трек з його епішки. Пахнуть квіти піони, вони так сильно підходять тобі. ДК «Енергетик», «Енергетик». Вау, просто. Станція працює. До речі, MBV реально улюблений мій трек, я його знаю, ну, я знаю весь текст. Я видихаю дим. Чи я випускаю дим? Випускаю дим. Щоб все забути. Бачте з ним. Твої пуття бруд. Ще питання, яке задаю всім артистам, які молодші 25. Вау, я ще входжу в цю категорію, боже, слава Богу. Чим ви відрізняєтесь від попереднього покоління музики? Я вважаю, що це те покоління, яке наші діти і внуки будуть слухати так само, як ми, наприклад, росли на Червоній Руті. Зараз дуже важливий етап в творчості у всьому світі відбувається. Чим ця музика інша, ніж та музика, яка була 2 роки тому, 3 роки тому, 4 роки? Немає меж взагалі. Люди зараз змішують те, що там 5 років тому, ти що, як ти це можеш зміксувати? І що мені подобається, до речі, в цьому, що зараз люди, попри те, що ми так стрімко рухаємося в майбутнє і створюємо щось нове, ми будуємо це більш свідомо на основі нашої культури і історії. Це дуже класно. Ми пишемо про історію, ми пишемо про історичні події, та ми живемо в історичних подіях, ну, про що йде мова. І це класно. Відрізняємось ще тим, що не боїмося говорити нічого. Немає зараз страху в українців, так точно. Я жаль, тобі знайти своє джерело.